А, будь ласка, звук, і ми розпочинаємо. А якщо у вас будуть питання протягом нашої презентації, то, будь ласка, вибивайте їх в чаті, і ми будемо відповідати. Мікрофончики можна вимикати. Будь ласка, вимикайте мікрофони, щоб всім було комфортно. Дякую всім, що приєдналися. Я нагадую, що сьогоднішній проєкт проводить Education USA Ukraine. Це консультативний центр, який є мережею Державного департаменту США і складається з понад 400 центрів. В цих центрах ви можете отримати інформацію безкоштовно про освіту в США, фінансування освіти в США, грантову допомогу, а також програми обміну і отримання студентської візи. Якщо ви зацікавлені якісь з цих інформацій, то, будь ласка, звертайтеся на нашу пошту або в наші соціальні мережі, і ми будемо раді вам допомогти. Всі послуги безкоштовні, і також є можливість і опція записатися на консультацію. Тому, якщо у вас є питання, будь ласка, контактуйте з нами. Будь ласка, якщо можете, вимикайте звук і перевіряйте, щоб звуки були вимкнені, ваші мікрофончики, тому що буде незручно нашим перекладачам працювати. Сьогодні наш четвертий вебінар в рамках проєкту «Освіта у воєнний та післявоєнний час». І я рада представити нашого сьогоднішнього експерта, нашу психологиню Роберту Нат, яка представить вебінар і презентацію використання вправ та подолання травми у класі. Сьогодні у вас буде можливість також дізнатися про різні активності, які можна використовувати як для індивідуальної роботи, також для групової роботи в класі. Якщо у вас будуть якісь питання під час презентації, будь ласка, пишіть їх в чаті. Можливо, діліться своїм досвідом, коментуйте. Ми будемо дуже раді також почитати ваш досвід в цьому, в використанні різних вправ разом з вашими учнями. І також хочу нагадати, що всі записи і вся інформація буде зберігатися на сайті, який ви отримаєте разом з нагадуванням. Це сайт Education USA. На ньому ви можете знайти інформацію про попередні вебінари, реєстрацію на повний цикл вебінарів. Нагадую, що це лише одна реєстрація, повторно реєструватися не потрібно. Оновлюється кожен раз, видається актуальний вебінар, який буде наступним. Тобто ви можете приєднуватись на сайт і просто використовувати посилання. Зараз на сайті вже доступна презентація українською мовою, презентація англійською мовою, тобто слайди. Я поділюсь зараз в чаті ще раз цим посиланням, і ви можете користуватися будь-яким зручним варіантом. Англійський варіант у вас зараз буде на екрані, і український ви можете користуватися, якщо вам зручніше буде читати його разом зі спікером. Записи вебінарів знаходяться нижче, також усіма матеріалами. Нагадую, що на минулому вебінарі у нас було дуже багато додаткових матеріалів, то з усіма матеріалами ви можете знайомитися також на цьому сайті. Вони всі зібрані в одну папочку для вашої зручної роботи. Тож я ділюсь посиланням в чаті, і ви можете переходити і користуватися ним. А я дуже рада надати слово нашій експерті сьогодні Роберті Нат. Роберта. Thank you, Оксана. Дуже дякую, Оксано. Okay, thank you. We're дякую. Будемо починати. Я чомусь чую багато звуків. Можливо, треба попросити вимкнути мікрофон колег. Отже, для мене велика честь бути тут. Я працюю віртуально в Україні як волонтер Корпусу миру з жовтня. Переважно ми працюємо, проводимо спікінг-клуби, розмовні клуби, і також я працюю зі студентами університетів. У мене є особисті зв'язки з Україною. Мій дід по материнській лінії народився під Тернополем. І тож я маю українське коріння.
Як Оксана сказала, я є за освітою та фахом психолог, 45 років досвіду роботи викладачем в університеті. Більшу частину стажу я керувала програмами підготовки аспірантів, 35 років приватної практики та практики в університетському консультаційному центрі за сумісництвом незалежне. І також я була керувала радами і комітетами Американської психологічної асоціації. Це, власне, те, хто я і трошки про мене. І якщо ви знаєте карту Америки, то я живу в Техасі, тож ви можете уявити більш-менше. І це так трошки про себе для вступу. І я рада, що ви виділили час для того, щоб поговорити про воєнну травму, як це переживається учнями. І хочу почати з того, що, власне, воєнна травма може вплинути на всіх. Це не лише йдеться про учнів. Звісно, ситуація війни впливає на вас і на інших людей. І я хочу заздалегідь вказати про те, що ми, власне, будемо говорити про групову діяльність, тому що, напевно, для вас це найбільш практичний підхід застосований, але також всі ці вправи можна адаптувати до взаємодії один на один. І я сподіваюся, що цей вебінар буде дуже таким практичним, тому що коли мене спитали, попросили виступити, я подумала, що я можу запропонувати таке практичне і корисне. І я зробила декілька припущень, готуючись до сьогоднішньої презентації. Перше, що на попередніх вебінарах ви вже обговорювали такі речі, як симптоми чи ознаки воєнної травми молодих людей. І тому у мене буде декілька слайдів, де я коротко запропоную короткий огляд цих аспектів, але це буде дуже коротко, тому що більше я хотіла зосередитись на тому, як практично працювати. І я також припускаю, що ваш доступ до молодих людей здебільшого полягає в груповій, в класній роботі, але, як я сказала, ці заходи можна адаптувати до взаємодії один на один. І мета моєї роботи сьогодні, і для всіх нас це ціль, звичайно, це підвищити стійкість і посилити копінг-навички учнів для того, щоб вони могли долати наслідки травми. І, як я сказала, це може бути корисна інформація і для вас самих. І на перших двох слайдах я хотіла представити певні ознаки чи симптоми. Я припускаю, що ви вже говорили про ці ознаки на попередніх вебінарах. Отже, я їх розділяю на дві категорії. І, власне, це не дуже точний розділ, тому що деякі симптоми перетинаються, але переважно ми говоримо про тривожні реакції на воєнні події. Це включає порушення сну, скажімо, і нічні кошмари. І коли людина не може заснути або часто прокидається, не може виспатись. Поширені нічні кошмари, гіпернастороженість, коли людина що секунди насторожена. Я припускаю, що це достатньо поширено, якщо продовжується повітряні тривоги, продовжуються, власне, ракетні атаки. Навіть коли людина поїхала з дому, продовжує зберігатися така реакція гіпернастороженості. Можливі панічні атаки, коли стільки стресу людина втрачає контроль, і емоції можуть бути дуже такі активні. I just saw something that said the language interpretation has been lost by the host. Am I doing okay? І я, чи все в порядку? Я побачила якесь повідомлення про те, що вимкнено переклад. Ні, все окей. Можна просто обрати англійський канал, якщо у вас вибуло. Перепрошую, я теж не бачу чомусь кнопки. Дійсно, припинився переклад. Так, окей, давайте тоді зараз секундочку. Шановні учасники, якщо ви також шукаєте функцію перекладу, то знизу у вас є кнопочка, значок глобуса, то ви можете обрати там переклад. Зараз секунду, налаштовуємо тоді ще раз. Is there a problem or should I keep going? I need some direction here. Just a second. What about now? Can you check the translation? Do you see it? Okay, so we can continue. So, where should I go back to? English channel. Where should I go back to and what I was talking about? About signs and symptoms, yeah, of war.
It's hypervigilance. Hypervigilance. Thank you. Okay. And I said panic attacks are possible where you just are so fearful, you can't function. Emotions can be very variable, labile, move up and down. People are often irritable, short-tempered, fearfulness. Легко зривається, боязкість, як я сказала. Також розвиваються симптоми ПТСР, посттравматичного стресового розладу. І також є, проявляються деякі симптоми ПТСР, і також може бути почуття провини того, хто вижив, або сором, якщо люди навколо загинули або більше втратили, а вам здається, що ви, що вам пощастило, то може з'являтися провина та сором. Тож багато тривожних реакцій можуть проявлятися. І це короткий список таких тривожних реакцій. Це не вичерпний список, але він дає вам уявлення. І наступне – це депресивні реакції, наступна категорія, які також можуть розвиватися в ситуації війни. І це включає втрату інтересу до звичайної діяльності, ті речі, які вам подобалося робити, вже не цікаві, оніміння емоцій, коли людина нібито нічого не відчуває і тримає все в собі, емоційна відстороненість, неможливість зв'язатися з іншими людьми. Для учнів, для молоді часто вони вдаються до агресивної, гнівної, сердитої поведінки. Вони можуть регресувати до попередньої поведінки, нібито їм там 7 років, скажімо, якщо це вже старші діти. Втрата апетиту або переїдання, щоб справитися з стресом. Труднощі з концентрацією, стресові реакції, знову ж таки, важко концентруватися. І відчуття самотності, почуття втрати, тому що втрати відбуваються, люди гинуть, люди їдуть. Я говорила з багатьма учнями, яким доводилося змінювати школу через війну, і вони повинні були переходити від школи до школи, і це завжди стрес, шукати нових друзів і невпевненість у майбутньому, тому що це страшно у ситуації війни, і молоді особливо важко пам'ятати весь час про те, що, напевно, колись це закінчиться, що життя буде продовжуватись. Особливо для молоді важко це усвідомлювати і тримати в голові. І це те, як я, ну, можливо, не дуже точно розділяю, категоризую ці симптоми, тому що ми також плануємо втручання дещо по-різному, в залежності від типу реакції. Тривожні реакції – це втручання, орієнтовані на релаксацію, розслаблення, і депресивні реакції – це більше на орієнтовані на переживання, на якісь практичні вправи, на якісь переживання втручання. Таким чином, принаймні, я ділю втручання. І давайте почнемо з тих втручань, які орієнтовані на переживання, власне, на певний досвід. І я зараз продовжу. Отже, перша пропозиція, яку ми маємо, і я в багатьох випадках це використовувала, це оповідання історії або творче письмо. Це те, що я використовую. Це дуже корисно. Коли учень заперечує або забуває травму, в нього притуплені емоції або він їх відіграє, люди у травмі часто носять травму всередині себе, не хочуть про це говорити. Ми часто спостерігаємо це серед ветеранів, коли приходимо в госпіталі воєнні. І багато ветеранів не говорять про свій досвід. І я чула, що про це від багатьох сімей. Там мій чоловік чи мій батько ніколи не розповідав, що відбувалося на війні. І, звісно, це не дуже корисно для самих людей, тому що створюють проблеми всередині. І багато депресивних симптомів і тривожних також реакцій можуть розвиватися. І ми, працюючи з ветеранами в госпіталях, ми намагаємося в групах працювати з ними для того, щоб можна було знову повернутися до досвіду цієї травми. І це ті інтервенції, власне, які можна використовувати і з учнями в безпечному середовищі. Дати їм завдання описати якийсь випадок, що стався під час війни. Ви можете конкретніше вказати тип випадку, який ви очікуєте, якщо ви вважаєте, що це прийнятно в певний час або про коли
відбувався переїзд, і ви можете дати завдання написати історію про що, що сталося на війні, якісь травматичні переживання, і попросити поділитися своїми історіями. І це можна робити або в великих групах, або в малих підгрупах. Це залежить від сеттингу. Якщо у вас дуже велика група, то, напевно, краще розділяти на малі підгрупи для того, щоб люди могли поговорити, тому що в великій групі, власне, важко працювати. І в великій групі часто люди не хочуть говорити, в малих більше готові говорити. Але вам важливо моніторити, слідкувати за реакцією в групах. Це ваша задача, тому що реакції, емоції можуть проявлятися дуже потужні. І тому важливо, щоб хтось був поруч, щоб хтось був готовий допомогти і пояснити, чому це важливо. І перевага цієї вправи, коли вони розповідають історії, що вони побачать щось спільне у своїх переживаннях, і це буде давати їм відчуття підтримки, що те, що вони проходять, це проходять і інші люди. І хоча це складно, це те, що проходили не лише вони, переживали. І приклади там, коли я почала працювати з Education USA, ми читали твори учнів, які подавалися на навчання в американських коледжах. І я багато чого дізналася про досвід українських учнів. Один із них, одна вчениця, її попросили описати досвід переселення. І я трошки прочитаю для того, щоб ви розуміли, про що йдеться. Я трошки змінила для того, щоб не можна було ідентифікувати авторку. І так, з граматикою трошки виправимо. У березні в її місті було оголошено надзвичайний стан. І це Запоріжжя. Я розуміла, що одразу не скажу Запоріжжя правильно. В будь-якому разі не було часу думати про те, що відбувається. І ми мали приймати швидко рішення. Очевидно, що це була критична ситуація. Моя сестра підготувала свого малюка, попрощалася з чоловіком. Мої батьки вирішили свої бізнес-питання, а я допомагала збирати речі, які потрібні будуть для сім'ї. Ми вже були готові евакуюватися, і ми їхали по пробках, заторах, не спали, не їли, і що гірше, ми не знали, куди ми їдемо, який буде пункт призначення. Утім, беручи до уваги ці обставини, я продовжувала шукати місце, де можна було б зупинитися, не панікуючи, тому що у мене була ціль лишатися з сім'єю. І в невеличкому місті, у західній частині країни, дехто запропонував нам свій офіс у промисловому приміщенні, ми були дуже вдячні. Однак було дуже холодно і зимно, і взимку не опалювалося це приміщення, і це було дуже-дуже дорого опалювати його, це було дуже незручно. І от тут моя сім'я відчувала себе у цій обстановці, і я намагалася зробити те, що можу, але я була виснажена. Виснажена через 3 тижні ми змогли виняти квартиру, і це було як ковток свіжого повітря, хоча ми жили в одній кімнаті, але все ж таки це було набагато краще. Ми були в одній кімнаті, але нам було легше, ніж в тому індустріальному районі. І от бачите, отака була картинка, яку змалювала молода жінка, і яка переживала своєю сім'єю. Ну от уявіть собі таку травму, так було важко їм їхати, вони були голодні, і як було важко знайти місце для мешкання. І от бачите, мої студенти тепер дуже часто пишуть такі історії, і це допомагає їм краще дізнатися одне про одного. Ще хотіли би вам запропонувати одну річ. І давайте, Яна, перейдемо на наступний слайд, будь ласка. Таку хочу вам пропозицію. Можна малювати. От я знаю, що в Україні студенти і учні люблять малювати. І вони роблять це. І от з малюванням має бути
щось подібне для такого переживання. Будь ласка, підготуйте папір і матеріали для малювання, і бажано, щоб були різнокольорові олійці, ці фарби, і попросіть учнів, щоб вони зробили малюнок. Це може бути про якусь подію, яка була страшна для них, це може бути і нічний кошмар, можуть намалювати про свою сім'ю, про якусь пригоду, яку вони пережили. І ви можете... Тут і ви, будь ласка, якщо ви хочете, і потім дайте їм будь-яке завдання, а потім залиште час, щоб вони обговорили кожний малюнок у малих групах, а потім у більшій групі, у великій групі або одразу у великій групі. І допоможіть учням опрацювати свої емоції, які викликають їхні малюнки. І допоможіть їм відчути, що їх переживання під час війни, вони нормальні. От так саме люди реагують на ситуацію, яка виникає під час війни. І я вважаю, що малюнки і малювання дуже-дуже допомагають в такій ситуації. І це доводять результати досліджень. Якщо ви особливо маленьких дітей попросите написати, намалювати малюнки в класі, то вони завжди малюють про свою сім'ю, про якихось тварин, про рослини, про садки. І без жодних пояснень, коли у мирні часи, а коли діти пережили військовий час, вони завжди малюють якісь зброю, вибухи, такі військові малюнки. І я не намагаюся дати поради, щоб ви були психотерапевтами, але просто ці малюнки дійсно відображують ті відчуття, почуття, які переживають ваші учні. І це допомагає їм пережити знову ці почуття, нормалізувати такі важкі почуття. Я вам вже говорила, що дуже важливо опрацювати всі ці переживання під час стресової ситуації. І опрацювання – це один із таких можливих способів опрацювати такі переживання. Давайте перейдемо на наступний слайд. І є ще третя пропозиція, хочу вам дати. Яно, будь ласка, наступний слайд. І це ведення щоденника. Попросіть учнів протягом цього певного періоду часу вести щоденник. Дуже багато психологів використовують такий підхід, коли займаються психотерапією. От коли наші клієнти говорять про це, висловлюють свої емоції, ми маємо дати їм дуже багато можливостей зробити це. Окрім того, коли ми з ними проводимо сеанси терапії в наших офісах. І також хай вони опишуть свої емоції, свої почуття. Ну, не треба, звичайно, щоб вони просто написали, сталося таке, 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 я пішов туди чи сюди. А ви хотіли, попросіть їх, щоб вони описали свої почуття, що вони переживали. А потім попросіть, щоб вони в класі зачитали якісь уривки свого щоденника, щоб вони поділилися такими речами. І вони побачать, що вони можуть підтримати одне одного, тому що вони переживають подібні відчуття, подібні переживання, характерні для них. А також ви можете попросити учнів здати свої щоденники через певні проміжки часу, а потім їх почитаєте, і потім будете давати коментарі. Дуже багато викладачів, коли вони навчають студентів на професію психолога, просять своїх студентів писати щоденники, щоб вони описували ці почуття, які вони відчувають під час навчання. А потім викладач збирає ці щоденники і, власне, коментує все те, що вони написали. І це прекрасний досвід, коли ви вчитеся на психолога, а крім того, це дає можливість опрацювати свої відчуття при переживанні травми. Крім того, можна запропонувати читання певних книжок, які будуть знімати оце відчуття стресу. І, власне, я, звичайно, не радила би читати в такі періоди книжки про війну чи про Другу світову війну. Треба пропонувати читати книжки, які би, власне, надали їм певне задоволення і які би зняли цей стрес. А чи вони можуть, власне, допомогти пережити отаку стресову ситуацію війни через читання. Ну, це такі три речі, які би я хотіла порекомендувати. А крім того, хотіла би також розказати вам і про способи релаксації, які також допомагають. І на наступному слайді ми побачимо такі
найбільш улюблені способи працювати зі стресом. Це прогресивне розслаблення м'язів. Я відвідувала і викладала на багатьох семінарах, там, де, скажімо, от керівники цих семінарів хотіли, щоб ми розслабилися, і вони казали: сідайте, лягайте і розслабтеся. І ви знаєте, що ніколи не вдавалося це зробити. Ну і от коли мені кажуть розслабся, я не можу цього зробити, але у мене є своя система. І я думаю, що так само у багатьох інших людей. Я думаю, що і у вас так буває. Але таке прогресивне розслаблення м'язів використовується в психології у дуже багатьох ситуаціях. Ну це використовується, коли людина перебуває в стані стресу. Воно спрямовано на зниження рівня та тривоги в організмі. І, власне, дуже важливо спочатку напружити м'язи, а потім розслабити ті м'язи. І таким чином ви будете розслабляти своє тіло. Ви можете почати з того, щоб учні зручно влаштувалися. Вони можуть або лягти на підлогу, або можна сісти, хай ви сидять на стільці, як їм, власне, зручніше. А потім закрити очі. Ну, може попросити їх, і це буде корисно, щоб вони почали так дуже повільно дихати і звернути увагу на ритм свого дихання. Між іншим, дихання допомагає людям розслабитися. І дуже важливо дати такі вказівки, інструкції, дуже спокійні, м'які, спокійним голосом. Ну, от, ну, це не той голос, який би я використовувала, виконуючи цю правду, це не той голос, яким я зараз говорю. Я повинна була би говорити набагато повільніше, спокійніше, таким, що успокоює людей. І, власне, це буде допомагати релаксації, розслабленню. І от ви будете говорити, що ви починали релаксацію із ніг аж до самої голови. Тому що в основному стрес – це, власне, концентрується у частині тіла, яка є над талією вашою. І почніть з того, щоб вони привернули уваги до своїх ніг. Попросіть їх поворушити пальцями ніг, розігнати стопи, відчути напруження, напружити ці м'язи. Скажіть, що вони їх розслабили, ці стопи, і хай вони відчують, яким чином напруга зникає. І вони таким чином будуть починати розслаблятися. А потім приверніть увагу ваших учнів до верхньої частини їхнього тіла, яка знаходиться над талією. Давайте перейдемо на наступний слайд. Яна, будь ласка, нам наступний слайд потрібен. Так, дякую. І потім приверніть увагу учнів до гомілок. Попросіть їх напружити м'язи гомілок, міцно тримати, відчути напруження, а потім відпустити і відчути розслаблення. І, може, навіть вони відчують не тільки розслаблення м'язів, а навіть і тепло. Я не буду розказувати вам про всю цю вправу, тому що дуже багато часу на це піде, але я хотіла б вам розказати про основну думку, як, власне, виконується ця вправа. А ви будете просуватися далі по тілу, верхня частина ніг, таз, живіти, груди, спина, руки, кисті, рук, шия, голова і обличчя. Я просто от такі частини вашого тіла вибираю навмання, але зазвичай ми йдемо знизу до гору. І ви будете казати: напружте м'язи, і ви будете говорити, які, а потім відчуйте напругу, а потім розслабте. І ви маєте уявляти собі, як оця напруження витікає із вашого тіла. От знизу до гори, і ви будете описувати просто чітко, як от ви напружили ноги, а зараз розслабте, і, власне, ця напруга виходить із вашого тіла. А потім треба звернути увагу на обличчя, тому що у нас дуже багато м'язів на обличчя. Можна розтягнути, розкрити рот, розтягнути губи, відкрити очі дуже широко, а потім щільно. Закрийте очі, а потім заплющіться очі, треба потрібно, поморщити ніс, поморщити чоло. І от я дуже багато роблю таких вправ.
І от перед цим, як розслабитися, проведіть оці всі вправи, напружте всі м'язи і розслабте м'язи вашого обличчя. І на останнього слайду, на останньому слайді, яке присвячено прогресивній релаксації, от ми маємо відчути розслаблення, релаксацію всього тіла, навіть теплоту всьому тілі. І після того, як ви провели всю оцю вправу з релаксації, ви скажіть, чи ви відчули, як розслабилося ваше тіло? От для мене це працює набагато краще, ніж коли мені просто кажуть «розслабиться». Ну, просто я починаю розслабляти і напружувати свої м'язи по всьому тілу. І от хай вони після цієї вправи трошки, ну, знаєте, потягнуться, це завжди дуже приємно. І коли вони будуть готові, хай вони відкриють очі і потім будете продовжувати свою роботу у групі. Прогресивна релаксація дуже допомагає людям, у яких є проблеми зі сном, безсонням страждають. Я знаю, що дуже багато людей роблять це кожного вечора, коли їм треба заснути. І коли я готувалася, то я побачила, що у нас такі сценарії, які доступні в онлайн. І дуже цікаво проводити експерименти з прогресивною релаксацією. Хотіла би вам запропонувати, щоб ви подивились на ці сценарії про релаксацію, і ви побачите, яким чином там конкретно треба виконувати вправу, використовуючи різні частини вашого тіла. І я говорила вам уже, що зараз всі українці потерпають від травми війни, то ви самі можете робити це для того, щоб собі допомогти заснути спокійніше ввечері, можете лягти на ліг. Що і власне, от самі пройдіть оцей порядок напруження м'язів, релаксації м'язів по всьому своєму тілу. І я це робила з своїми клієнтами також. Ви можете навіть записати це собі на магнітофон, щоб ви чули ці вказівки. Ви можете для себе це записати. От, чи використати те, що ми говоримо, чи використати той сценарій, який доступний в онлайн. І це дуже допомагає, коли ви хотіли би подолати стрес і тривожність, як у групах своїх пацієнтів, чи особисто. Є ще одна можливість. Ну, щось я так швидше просуваюся по цьому матеріалу, ніж передбачала. Є ще один такий спосіб релаксації – це глибоке дихання і медитація. Ну, всі ці речі пов'язані одна з одним. І, ну, попросіть людей розслабитися і, власне, попросіть їх дихати в певному ритмі. Ну, ми весь час дихаємо, звичайно. Але ми не звертаємо увагу на те, як ми дихаємо. Але якщо ви скажете, от, порахуйте 4 секунди, коли ви вдих робите, а потім видихаєте на 4 секунди, а потім ще раз повторіть і зробіть це 10 разів. І таким чином ваше тіло заспокоїться. От попросіть всіх учнів в класі, ану вдихніть на 4 секунди, а потім трошки затримайте дихання, а потім видихнете за 4 секунди. І ось вони роблять це декілька разів, і таким чином вони дуже швидко розслабляться. Таку вправу можна зробити швидко, і це також знімає стрес. І треба звертати увагу на дихання, а це, в свою чергу, власне, приводить до розслаблення, і людина відчуває себе комфортніше. А також можна провести таку медитацію, тобто зосередитися на конкретному об'єкті, звуки чи відчутті, ігноруйте все, що вас відволікає. І це, власне, пом'якшує таку стресову ситуацію, тому що ви забуваєте про те, що вас турбує. Ну, це, ви знаєте, така класичний спосіб медитації. Ну, ви можете собі уявити, що ви сидите і дивитесь на свічку, на полум'я свічки, і думаєте тільки про нього і більше ні про що. А це нелегко зробити, тому що нас час щось відволікає, чи те, що коло нас, власне, звучить, чи якісь проходять події, або наші думки, або наше занепокоєння. Все це нас відволікає. І от для того, щоб ми розслабилися, то ми повинні сконцентруватися і забути про ті речі, які нас відволікають. І це дуже-дуже допомагає нам поменшити стрес.
Ну і усвідомленість, власне, означає, що ви розумієте свої почуття. Ви звертаєте увагу на все те, що проходить з вашими почуттями, усвідомлюєте ці свої органи відчуття, звертаєте увагу на це, не судячи. Ну, ви знаєте, дуже багато хто із нас робить таку помилку, тому що або тільки про минуле думає, або про майбутнє думають. Ви знаєте, що люди, які думають про минуле, вони кажуть, ой, я не можу це робити, тому що мій тато мене зі мною так поводився. Або там, скажімо, там я не можу це зробити, тому що там, скажімо, я не здала іспити в минулому. А і власне люди, так би мовити, застрягають у минулому. І вони не можуть рухатися вперед. А є люди, які тільки і думають, що про майбутнє. І вони не звертають на увагу про те, що робиться з ними зараз. І вони якось, так би мовити, упускають всі можливості соціалізуватися, навчитися. Тому що вони весь час думають тільки про майбутнє. І трюку тут полягає в тому, що не треба бути присутнім у теперішньому часі. Це не означає, що на вас не впливає минуле і що ви не плануєте вашого майбутнього, але більшість часу ви маєте, власне, перебувати у нинішньому моменті, у нинішньому часі. І це такий терапевтичний ефект має. Ну, знаєте, кажуть, психотерапевти кажуть, що ви живете в теперішньому часі, але думаєте про майбутнє. І то, що ви проживаєте в теперішньому часі, також допомагає вам розслабитися. Давайте перейдемо на наступний слайд. І це, так би мовити, ще один спосіб, коли ви можете насолоджуватися отакою вправою і використовувати її в стресовій ситуації і зменшувати травми. Ну, от ви знайдете дуже багато описів таких вправ в літературі і таких от інтервенцій, таких вправ, які пропонує література, яка дає поради, як боротися із стресом. Ну, тут от коли учні вже розслабилися, і ви можете починати працювати, там читати, чи ви можете проводити сильну релаксацію м'яз, там що вам, вашим учням чи вашим пацієнтам краще зробити. І коли вони вже розслабилися, то ви от маєте їм описати якийсь дуже гарний спокійний образ, таку картину, яку вони зможуть зробити. І знову ж таки, говоріть спокійним, зі спокійливим тоном. І дуже часто отут можна використати образи океану, луків, гірських краєвидів, якісь географічні цікаві місця, які люди вважають, що їх заспокоюють. Скажімо, там ви проводите свою відпустку. І коли ви описуєте от такі образи, то треба дуже конкретно це робити, дуже детально це робити. По всіх цих правах дуже конкретно все описувати. Деяким людям дуже легко уявити якісь картини, а деяким не дуже. Тому їм треба конкретно описувати ці речі. Описуйте все дуже детально, допоможіть їм побачити цей образ і відчути, що вони там. Ну, наприклад, якщо ви, наприклад, хочете описати сцену на океані, на пляжі, от можете сказати їм, уявіть собі, що ви сидите на шезлонгу, дуже комфортному, ви спостерігаєте, як накопичуються хвилі на берег, ви відчуваєте тепло сонця на своїй шкірі, і ви чуєте, як чайки кричать і літають над вами. Може, там вони побачать ще човни, чи яхти, які плавають на морі. І ті речі, які ви можете побачити, відчути, почути на пляжі. Тобто ви маєте описати абсолютно всі образи. Я хотіла би сказати, щоб ви обережно з цим власне користувалися, тому що от на одному семінарі була такий випадок, бо що сказали людям, що вони сидять на лузі. І сказали, от ви зараз нюхаєте прекрасні квіти. І раптом хтось із учасників почав чихати, тому що він алергік був.
І це було дійсно дуже цікаво, тому що ця людина настільки уявила собі таку картину, що навіть почала чихати від такої сінної пропасниці. Ну, може, це і жарт, але таке, кажуть, було. А також ви можете попросити, щоб ваші учні створили свої власні образи такого безпечного простору. Це дуже часто роблять психотерапевти, коли працюють із клієнтами, які переживають травму. Таким чином вони можуть формувати власні образи, і це робить цю вправу дуже такою особистісною. Вони можуть створити своє безпечне місце, коли їм страшно, вони можуть своїй уяві іти в таке місце. І це хороша ідея, коли немає прихистку, коли падають ракети. І скажіть, що вони можуть створювати власні безпечні місця і звертати увагу на деталі, на подробиці. І я вже казала, наскільки це важливо, що більше ви приділяєте уваги деталям, тим більш реальним це все стає. Отже, як виглядає їхнє безпечне місце? Чи воно комфортне? Як виглядає декор? Чи є меблі? І якщо є меблі, то як вони виглядають, як вони структуровані, якого кольору, з металу, з дерева, тобто дуже конкретно обговорювати, який тип світла, чи це природнє світло, чи штучне світло, якого кольору світло, чи є в безпечному місці якісь запахи або, можливо, музика, чи це на дворі, чи всередині, дехто обирають такі місця назовні, на природі, і там вони почуваються в безпеці, там, де вони були в дитинстві, скажімо, або багато людей вибирають простір всередині, особливо в ситуації війни. І чи хтось іще присутній в цьому безпечному місці? І люди, друзі, родичі? Чи, можливо, людина обирає бути сама в цьому безпечному місці? Чи, можливо, з домашніми тваринами? Я знаю, що багато учнів в Україні, вони прив'язані до своїх улюбленців, і ми про це говорили під час наших розмовних клубів. І допоможіть їм поділитися, описати ці безпечні місця один одному, і, можливо, вони поділяться ідеями щодо того, як структурувати, як обставляти своє місце. Це дуже особисте місце, але, звісно, вони можуть поділитися з іншими, щоб допомогти структурувати. І декому легше створювати такі образи, декому важче. І нагадуйте, що вони можуть відвідувати ці безпечні місця, коли вони бояться, нервують, коли вони хвилюються в стресі. І знову ж таки, я помічала, коли готувалася, що є деякі сценарії для вправи з керованою уявою, що доступні в інтернеті. Тож, якщо ви хочете використовувати цю інтервенцію, ви можете вийти в інтернет і пошукати певні ідеї щодо того, як проводити такі інтервенції, такі заняття. І знову ж таки, це дуже потужний інструмент, і, напевно, ви вже розумієте, що це одна з моїх улюблених. І мені здається, тому що це достатньо складна вправа. І після стресу, можливо, є сенс використовувати саме таку інтервенцію. Що ще може допомагати? Музика може бути дуже корисною, щоб знизити рівень стресу та тривоги. Це може йтися про те, щоб грати музику. Якщо ви будете грати музику, то, звісно, треба розбиратися в типах музики і мати певне обладнання, якщо ви не така талановита людина, що можете прямо там самі зіграти, там, якщо є під рукою, скажімо, фортепіано. Але багато людей, їх музика заспокоює, допомагає розслабитись. Люди використовують музику якраз, можуть використовувати для різних цілей, щоб збадьоритися, щоб більш енергійними почувати. Але загалом найбільше може підійти тихіша, спокійніша музика. Але вибір залежить від смаку слухача. Треба брати до уваги смак того, хто слухає. Знайома музика для декого може бути найбільш розслаблюючою. Або, як я казала, вибір залежить від смаку слухача. Якщо ви мені
пропонували, скажімо, напевно, я би більше хотіла послухати класичну музику, заспокійливу музику. Але я розумію, що іншим людям може подобатися щось інше, особливо, якщо йдеться про підлітків. Треба, напевно, розбиратися, що їм може сподобатись, але музика – це дуже важливо. І це може бути музика, слухання музики разом, або це може бути музика, яку ви задаєте як домашнє завдання, щоб вони щось послухали вдома. Або, можливо, вони самі будуть готові виконати, заспівати чи заграти на музичному інструменті. Я знаю багато учнів, які грають чи там на флейті, чи на фортепіано, чи на гітарі. Тож, ви можете їх організувати такий урок, коли вони будуть грати музику, яка їм подобається. Тобто, можна по-різному використовувати музику, але вона допомагає знизити рівень стресу та тривоги. І це потребує трошки більше підготовки, звісно, іноді треба подумати, де ви можете це провести, мати обладнання, але це може бути дуже корисним підходом. І ще одна річ на наступному слайді – це будь-який спосіб порухатись. Тілесні рухи допомагають розслабитись. Якщо ви помічаєте, часто, коли ви переживаєте стрес, ви напружуєтесь, м'язи напружуються. Ми всі схильні до того, щоб напружуватися в якихось ділянках тіла. І я часто під час своїх семінарів я питаю, де ви найбільше відчуваєте напруження. Часто це плечі, голова може боліти, і також живіт. Часто діти і люди напружують живіт, і з'являється біль в животі, і комусь спина. Але будь-який рух, тілесні рухи допомагають розслабитись і знизити рівень тривоги та стресу. І будь-яка вправа може бути корисна. Це може бути ходьба, біг, організовувати там спортивні змагання чи неформально займатися спортом, йога, важка атлетика, будь-що. Що вам спаде на думку? У класі ви можете попросити учнів встати і порозтягуватись, потягнутися, побігати на місці, пострибати. Ви, напевно, знаєте, це таке jumping jacks, це те, що ми використовуємо в Америці. Це такі стрибки спеціальні, коли ви на місці стрибаєте і коли підстрибуєте, хлопаєте над головою руками. Це допомагає трошки розбудити клас, але це дещо інше вже, але це хороша вправа, щоб трошки розім'яти м'язи. Танець – це також чудова форма фізичних вправ, і яка часто учням подобається. Дехто з учнів в моїх класах, яких я викладала, вони говорили про те, що вони люблять танцювати, дехто офіційно займався, дехто неформально ходив на вечірки і займався танцями, але танці – це чудова фізична вправа. Це також хороші можливості. Наближаємося до завершення. І наприкінці, це останній слайд, який я готувала в останній момент, тому що я хотіла наголосити на тому, що чому віддають перевагу українські учні, з якими я зараз стикаюся. Ми обговорюємо їхні стратегії подолання, копінг-стратегії, коли займаємося в розмовних клубах. І вони казали про декілька способів розслаблятися. Багато з них говорили про читання. Вони казали про те, що люблять читати для того, щоб розслабитись. Я дуже рада це почути. Багато хто згадував танці. Вони дуже люблять танцювати, розслаблятися. Це їхня улюблена форма фізичної діяльності. Багато хто згадував музику. Як слухати музику, так і виконувати. Достатньо багато учнів мають талант, вміють грати на музичних інструментах. Також говорили про малювання і інші види мистецтва та рукоділля, що вони роблять для того, щоб розслабитись. Після того, як я склала свою презентацію, я подумала, що це цікаво, що учні самі говорять про це, і це лише наголошує на тому, що деякі з цих речей, вони природньо допомагають людям розслаблятися, але я спробувала так трошки організувати цю інформацію і дати підказки, що ви можете робити у класі, що буде корисно вашим учням. Я думаю, що тепер ми готові перейти до питань
так і написано на моєму останньому слайді. Дякую, Яні. У мене така досить хаотична що в мене така крута презентація, це вона так красиво зробила. Дуже дякую, Роберта. Шановні учасники, у нас час для запитань. Будь ласка, я б хотіла від себе попросити вас поділитися в чаті, можливо, якщо ви користувалися якимось з цих стратегій, які були зазначені під час презентації Робертою, будь ласка, поділіться, що саме ви використовували. Нагадаю, що у нас були зазначені читання, танці, використання уяви, малювання і музика. Так? Тобто я начебто все перерахувала. Якщо ви користувалися якимось з цих стратегій, то можете в чаті поділитися. І я бачу ручку від пані Оксани. Так? Роберто, thank you so much for very crucial material for us teachers. Дуже дякую, Роберто, за дуже важливі матеріали для нас, для учителів в Україні. І мій досвід такий, що так, я використовувала усі ці інструменти, підходи, але звісно, мені цікавий ваш досвід, як ви використовуєте ваші поради. І моє питання буде таке. Ви сказали про керовану уяву. Чи можна використовувати цей метод в залежності від ситуації, чи як окрема частина уроку? На початку, як вступ до уроку, або наприкінці? Просто мені здається, що це керована уява, це корисний метод, але як ви рекомендуєте використовувати, коли діти проявляють якісь ознаки стресу, травми, чи використовувати як частину уроку структурно? Я би сказала, що і так можна. Звісно, коли учні переживають стрес, якщо є час в класі це зробити, я би рекомендувала. Але ви також можете це зробити, як використовувати як інструмент навчання. Сказати їм, що я знаю, що ми всі живемо в стресі, і я, як учитель, маю навчити вас певним навичкам, які будуть вам допомагати долати стрес. І, скажімо, керована уява – це така важлива навичка. Можна і так? Дуже дякую. Прошу, чудове питання. Дякую вам. Пані Інна. Yeah. I like the idea of journaling. Мені подобається ідея вести щоденник. Я згадала фільм Freedom Writers, де вчитель використовував цю вправу для того, щоб встановити зв'язок і знизити стрес у стосунках між учнями. І основний посил, меседж, який був такий, що учитель роздавав такі записки учням і просив їх описати свій досвід, свої почуття. І хотіла сказати, що, можливо, якщо ви не дивилися цей фільм, я би дуже рекомендувала вам його подивитися. Дякую, пані Роберта, за цю чудову презентацію. І рада була познайомитись з вами. Дякую. Дуже дякую. Дуже вам дякую. Дякую, пані Інна, за коментар. Якщо можна, поділіться, будь ласка, назвою фільму в чаті. Я думаю, що буде всім цікаво його переглянути. Не впевнена, що я особисто його дивилася, але з задоволенням подивлюсь. У нас дуже багато коментарів подяки в чаті, Роберто, за вашу презентацію, неймовірно, і за чудові поради. Також наші учасники поділилися, що використовують читання, музику, так, щоб я не пропустила нікого, вправи, так, фізичні вправи, різні інтерактивні завдання також. Є коментар щодо перекладу. Переклад у нас доступний знизу в Zoom. Ви обираєте функцію перекладу і обираєте канал, який вам зручніше слухати, український або англійський. Якщо ви пропустили, то буде доступний запис українською мовою, і ми поділимося ним на сайті. Я ще раз покажу наприкінці нашого вебінару, як отримати доступ до цього
до цієї інформації. Є коментар від пані Світлани. З вашого дозволу я зачитаю. Чи не найкраще вправо керування уявою проводити спеціалістом, наприклад, психологом? Інколи уява може вийти з-під контролю, і педагог не зможе повернути дитину в її стан спокою. Дуже дякую, пані Світлано. Мені здається, що Роберта про це якраз наголосила, та, що треба бути дуже обережною з цією вправою, тому що іноді треба керувати так цією вправою під час заняття. Так, також використовується техніка «Безпечне місце». Дуже вам дякую. Малювання, музика, так, і дуже-дуже багато різних прав. Так, є. Шановні учасники, якщо у вас є якісь питання, то будь ласка. I really don't think you have to я скажу, що я не думаю, що треба бути психологом обов'язково, щоб використовувати направлену уяву, керовану уяву. Якщо ви відстежуєте учнів, якщо ви уважні, коли ви... Як я описала, ви спочатку вводите цю вправу, коли ви пропонуєте образ. Це може бути там луки, чи гори, чи якесь інше безпечне місце. І навряд чи на цьому етапі будуть у когось якісь складні реакції. Тому що ви робите щось таке, що навпаки допомагає розслабитись. І ви можете сказати, що якщо хтось починає відігравати, в будь-якому разі вчителі можуть відстежувати. В принципі, коли ми навчаємось на учителя, ми навчаємось багато в чому на психолога. Як я казала, я працюю як волонтер у корпусі миру, і тут не треба, немає вимоги обов'язково бути психологом, але важливо бути хорошим учителем. Тобто, я думаю, що є такі речі, які не обов'язково требують психологічної освіти. Якщо йдеться про малювання, скажімо, звісно, є арт-терапевти, які значно глибше можуть інтерпретувати малюнки, вести ці вправи, і вони працюють з дітьми, обговорюють почуття. І втім, мені здається, що на цьому рівні ви можете контролювати, допомагати контейнувати почуття. Навіть коли ви працюєте над тим, щоб людина створила своє безпечне місце, то коли ви кажете «безпечне», то людина буде щось шукати, те, що буде заспокоювати. І ви здивуєтесь, наскільки креативними люди можуть бути, скажімо, тінейджери, підлітки, вони можуть дуже несподівані пропонувати місце. Тож я думаю, що ми можемо цілком комфортно використовувати ці вправи. Дякую, Роберто, за коментар. Шановні учасники, якщо є запитання, то можна підняти ручку або написати в чаті. Поки ви думаєте над запитаннями, Яна, чи можемо припинити демонстрацію? Дякую. Я просто ще раз поділюсь з вами технічною інформацією щодо доступу і пошуку попередніх записів, де ви можете їх знайти, і також інформація після сьогоднішнього вебінару також буде доступна на цьому сайті. Сайт надходить разом з нагадуванням про вебінар. Якщо ви не отримуєте нагадування, будь ласка, напишіть нам, і ми спробуємо вирішити цю проблему технічно. На цьому сайті є, ще раз показую, реєстрація на цикл вебінарів. Якщо ви вже реєструвалися, повторна реєстрація не потрібна, тобто ви вже є в нашому списку. Далі є актуальна інформація про наступний вебінар. Сьогодні це вебінар номер 4, його назва, час, посилання для приєднання. І також тут буде доступна інформація цього вебінару. Перед цим було у нас презентація української мови, презентація англійської мови, тобто слайди доступні. Після вебінару буде доступний запис двома мовами. Ви можете також його переглянути, якщо, наприклад, пропустили спочатку якусь частину матеріалу. Попередні вебінари також тут доступні з усіма матеріалами. Так? Тобто перший вебінар, який був українською мовою повністю, далі другий вебінар і третій вебінар разом з усіма матеріалами, які надавалися спікерами. Тому якщо щось загубили, будь ласка, збережіть цей сайт і можете користуватися цими матеріалами будь-який час. Так, наразі у вас більше немає запитань. Я хочу подякувати ще раз всім за ваш час. Дякую, що приєдналися. Нагадую, що наша наступна зустріч буде у вівторок о 5-й годині. І буде новий експерт, нова цікава тема для обговорення. А Роберто, чи хочете ви сказати щось, декілька слів на останок?
Yes, I would. I hope that this has been useful. If you want to pursue any more, you can find a lot more information on the internet. I would encourage you to do that if you want to use it. I hope that I've given you a tool that's not only helpful as teachers, but as personally, because I said at the beginning, I feel for everyone in Ukraine. And I still have relatives in Ukraine that I don't know, but I know they're there. This is a terrible time, and war is never easy. And anything you can do to help relieve the trauma for your students and for yourselves and for your family. Що ви можете зробити для того, щоб вирішити травматичну ситуацію, для того, щоб допомогти вашим учням подолати травму? Дуже важливо це робити для того, щоб допомагати, підтримувати один одного у тому, щоб проходити ці складні часи. Я сподіваюся, що ви знаєте, що в Америці у вас дуже багато підтримки, і я, зокрема, доєднуюсь кожного четверга до групи жінок, які моляться за Україну, і ми збираємось щотижня, і також дуже багато людей донатять, і я, зокрема, доначу Good Bread for Good People цій благодійній ініціативі, і декілька місяців тому вони мені сказали, ви вже достатньо нам, власне, дали грошей для того, щоб ми купили генератор, і ми тепер не чекаємо, поки з'явиться електрика. І також була ініціатива, коли збирали теплий одяг для того, щоб пройти зиму, не знаю, як доставляли. Дуже багато людей, я сподіваюся, що ви відчуваєте це. І українцям, і Україні. І я сподіваюся, що ви відчуваєте це. І тому я хочу подякувати вас за увагу. І я сподіваюся, що вам допоможе той матеріал, яким я з вами поділилася. Дякую. Дякую, Роберта, дякую всім учасникам, дякую, що виділили свій час, і до зустрічі наступного вівторка. Всім гарного вечора. Дякую, до побачення.